21, пропрацьований, а, до речі, звільнено за службові невідповідності. Так, ну, 2011-2012, не давали ж слова сьогодні, я... Де? Так, 11-2012 начальник управління СБ України в Донецької області вернувся. Там отримав за рік, тут через рік погони. Ще попро... Ні, погони ж справи носіння, не перебривав. 12-й рік, январь 13-го року. Чули? Январь 13-го року. Первый заместитель председателя службы безопасности, начальник головного управления по борьбе с коррупцией и организованной, ну, преступностью центрального аппарата службы безопасности Украины. А с 9 января 2013 года председателя службы безопасности объявляет, коли він у минулому році, якраз у січні, оголошує антитерористичну операцію проти учасників Майдану в Києві. А наші беруть по його прикладу вже сучасні і оголошують на весь схід. Ви сказали те, що мали сказати, за великим рахунком, як працювала Служба безпеки за такого керівництва і всі питання. А тепер ви зрозуміли, хто? Дякую, я пропоную високий дати. Будь ласка, ваше. Я зрозумів, я відчуваюся, що Олексій Іванович вже після завершення служби став доктором філософії. Я поки ще служу, не філософ, то я буду коротко. Доцент кафедри філософії. Але я хотів що сказати, підсумовуючи ці. Дійсно, ми згадали ці події, і я тут одне тільки хотів сказати, що не завжди потрібна ситуація, і досвід підказує те, що не завжди потрібно чітко виконувати всі накази, які записані. Тому що накази дійсно треба виконувати, але ситуація, яка, допустимо, складається і виходить зовсім на інший рівень, то потрібно підходити з людяної сторони. І якщо не буде підходу з людяної сторони, завжди буде неправильна ситуація і завжди вона буде неправильно оцінена. Це з досвіду я говорю. Треба завжди діяти по ситуації. Дійсно, не ситуація має різні бувати, але приходити треба зразу відчувати, що ти людина. Це перше. Друге, я хочу від себе і своїх колег принести співчуття всім двом людям, які там загинули, в першу чергу, пораненим людям. І якщо можна, там якимось чином, щоб ці люди пам'ятали, родичі їхні пам'ятали, що все-таки вони загинули недавно. А ми завжди будемо їх пам'ятати. Ну і хотів подякувати за запрошення. Вибачтесь, якщо десь, можливо, я старався коректно, якщо десь щось не так, хотів донести вибачення. Будь ласка, Володимир, ви є слово, заключне слово, що стіл це, я думаю, все ж таки, як тело казало на Руслані, встановлюють цієї теми, тому що жаль, але, мабуть, не варто було очікувати сьогодні почути відповіді на ті запитання, які багатьох хвилюють, тому що слідство триває і, відповідно, відповіді ми всі не можемо почути. Але єдине, знову ж таки, я думаю, що це великий плюс проголосовано в тому, що ми котре нагадали усі, як правоохоронцям, так і громадським активістам, тобто всім людям, що все ж таки перед тим, що щось зробити, потрібно подумати 25 разів. Перед тим, як йти навіть на мітинг, потрібно подумати, для чого це робити і де ми мітингуємо. Да? Тому що зараз говорити про тих людей, які пішли під СБУ, спочатку, та для чого вони туди пішли? Це звичайно, багато хто не розумів того, що це є режимний об'єкт. А хтось просто скористався цим і, на жаль, сталося те, що сталося. Тому наше завдання як журналістів, я думаю, все ж таки, саме хоча б завдяки таким столам, не давати розслаблятися, я би так сказав, працівникам військової прокуратури, працівникам міліції, працівникам СБУ,
щоб вони не розслаблялися в розслідуванні цієї справи і інших справ. Щоб справи були доведені до суду, і поки вони йдуть до суду, поки тривають розслідування, все одно спливають якісь нові факти, і щоб ми всі розуміли, що насправді відбулося. Поки що, звичайно, якщо не розслідувані справи Майдану в Київському, да, це там теж ситуація, і ми знаємо, скільки людей загинуло. Принаймні офіційно ми знаємо, неофіційно, я думаю, що ми ще не скоро знаємо, да, справжню кількість загиблих. Так само і зараз, на жаль, ми змушені говорити не тільки про події річної давнини, бо на нас виснуть події, які сьогодні відбуваються, да, які будуть відбуватися, на жаль, що будуть тривалий час. Ось. Тому тільки подякую всім запрошеним, всім, хто взяв участь. Дякую. Скажу відверто, що мені було приємно брати участь в такому головному суді. Я не знаю, Олексій Іванович, він нас, хоча б і колишній, а от колишніх, не знаю, не буває, ви дипломатично трималися. З того всього, що я почув, я зробив висновок. Я, можливо, буду не оригінальним, я скажу, я знаю, хто винуватий. І цих винуватців я готовий назвати зараз. Я впевнений на 1000000%, що винуваті в тому, що відбулося, і в жертвах, і всьому, політики. Моє глибоке переконання. Я називаю речі своїми іменами. Я не називаю партії, але ми знаємо, що це не прості люди, це ті люди, які мали завдання. І те, про що ми сьогодні говорили, що не даремно чомусь там і води в гідранті немає, хтось перекрив, і ще щось. Це якраз підтвердження того, що акція спланована, тому що люди, які планували цю акцію, люди дуже добре знали психологію, знали, що між працівниками органів внутрішніх справ і працівниками управління Служби безпеки України комунікація відсутня. І знали, що досвід 2004 року гарно говорить, що міліція швидко стає біля народу, тому що це вже було. СБУ ще не палили, а міліція з народом у 2004 році була. І міліція була з народом. Так от, відсутність цієї комунікації, довгі, гарні плани призвели до того, до чого вони призвели. Наше завдання. Я сказав так, як я хотів сказати, я думаю, ніхто на мене не образиться. Наше завдання максимальне завдяки небайдужим людям, тим людям, які хочуть донести правду і хочуть застерегти, і не дай Боже подальшого, зустрічатися якомога частіше, комунікувати, спілкуватися і доносити правду не для того, щоб для галочки, що Василь Петрович чи хтось прозвітує ту справу закриту. Ні. Якщо є резонансні питання, і не обов'язково кримінальні, ми повинні разом працювати, щоб вони не стали кримінальними, щоб ми працювали разом на виправдання. Всім коленам щиро дякую. А я, з вашого дозволу, бо як бачите, ви не подякували. Я, по-перше, подякую, але вам скажу, коли мені Сергій Володимирович зателефонував, я був вражений. І тут немає нікого з ветеранів, на жаль, ветеранів, то вони знають, що всі без виключення видання і по підвалам ходили, і по цьому, ну, і тирі стріляли. І Оксана Білозір у нас виступала і стріляла, і все інше. Все робилося для того, щоб покажу зараз. Я не буду знову ж таки колег. І не хочу, знову ж таки, я не був і не знаю, що він думав, і що, які, чи він отримав козівки, не знаю. Але то мій колега. І тому мені і плакати хочеться, а з іншої сторони, так вибачайте, я десь в університеті вже 19 років, то один раз я пішов на телебачення, і після того, як суд мені організували, все замовкли самі сміливі, самі то від... Ми знайомі вже давно, я в нього, верніше, в тому приміщенні, де перші,
виходили, він терміз брязнув. Я про інше говорю. Чому ми чомусь про людей забуваємо? Це не те, що мені хочеться. І теж, користуючись моментом, хочу всім подякувати учасникам, підсумовуючи, як ви сказали, свої бачення круглого столу. Ми розуміли, що ми будемо піднімати ряд питань. На більшість питань ми не отримуємо відповідь. Але за підсумком можу ще лише сказати, що з запитань не розкритих, з моєї точки зору, стало ще набагато більше. Да? І на превеликий жаль, можливо, жалко, що ми через рік почали про це говорити, озвучувати ті думки, ті запитання, які є в наших маничан, тих людей, які постраждали, які на собі це відчули. І я думаю, що ми будемо ще про це говорити, тому що я думаю, що ми відкриємо стільки, як би сказати, якихось піднімемо надривів, проблем, але ми підняли, мені здається, от стільки. Дякую всім. Дуже дякую. І я хочу закінчити і сказати, що знову ж таки, сьогоднішнього ми бачимо сьогоднішньої теми, що ми будемо все-таки впевненість наша виросла, ми будемо все-таки продовжувати спілкуватися на ці теми в живому ефірі, в різному форматі. І хочу коротко сказати про те, що говорив Антоній Миколайович, спілкуйтеся між собою, тому що від недостатку спілкування страждає.